Гэты рецепт мне передала моя бабуля. Ось, а она прожила менавіта 100 гадоў. Бабуля, а пасля мама. Ось, яны жыла ў вёсцы я таксама. І ось у печы, так як тут цяпер, рабілі бліны. Былі менавіта рецепт гэтых бліноў быў такі. Цёрлі бульбу, ну 4-5 бульбіны, націралі быстра і гатавалі кіпень, щоб іменна сразу заліць картошку эту кіпнем гэтым. І ось сразу береш літр кіпню, уліваеш у гэту бульбу. Наш гарачий кіпяток. Ось вона заварюється. Після береться кефір. Кефір наливаєш десь літр кефіра і гасиш його соду. Добавляємо зараз муку. Тесто повинно бути густая сметана. Густая сметана. Ось менавіта так. Простенький рецепт був. Готовали на кожный день. На каждый день она была такая сытная. Вот поеси блину и кажут, человек наелся, сытый и долго может не есть. А ранее отельни чистили, брали траву, брали жвир, переворачивали, замачивали воду и терли. Теперь у нас средства всякие. А ранее песком и жвиром. А до блинов клали сметану. А сметану ранее, еще в сметану клали творог и добавляли соли. Кали ласка, частуйтесь.